Всім привіт, доброго ранку. Наша поки що зв'язку з київстартом. Якщо так далі буде, то мама вже має новий старт і ще мені куплять Джері. Що мені куплять новий стартовий, так буде на водофоні. Отой Джері мені вчора дуже роздар шиї, трохи потер мені шиї. Там кусочки відео зняла, зараз ставлю, як він мені схилю роздар. Буду снідати, їсти хліб з маслом і сиром і пити каву. Буде хліб з маслом і сиром, а кава ще робить. Що? Этот эффект покажет, что вам подарят на Новый год в подарок. Это лучший подарок.